Вітаю! В ефірі «Тема дня». У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Президент України Володимир Зеленський вніс на розгляд Верховної Ради проект закону про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей. Згідно з пояснювальною запискою, ухвалення закону має забезпечити врегулювання на законодавчому рівні питань щодо соціального і правового захисту заручників, яких утримують на території Російської Федерації та окупованих українських територіях, а також членів їх сімей. Згідно з інформацією на сайті Верховної Ради, законопроект внесено президентом як невідкладний. 3 вересня цього року на сайті Мінреінтеграції повідомлялося, що минулого року міністерство відновило роботу міжвідомчої комісії з розгляду питань, пов'язаних з визнанням осіб такими, що були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії Росії проти України, та здійсненням заходів, спрямованих на їх соціальний захист. То з того моменту було проведено 11 засідань. За результатами проведених засідань та роботи комісії, 190 родин незаконно ув'язнених Російською Федерацією українських громадян, які наразі знаходяться за ґратами, отримали виплати у розмірі 100 тисяч гривень. На загальну суму 19 мільйонів гривень, зазначив заступник міністра Ігор Яременко. Міністерство також продовжує виплати державних стипендій імені Левка Лук'яненка в цьому році. Сума таких виплат складає 3 прожиткових мінімума, а це майже 7 тисяч гривень. У вересні цього року такі виплати отримали 3 громадянина України. Чому цей законопроект важливий з правозахисної точки зору та які зміни він несе, говоримо далі. У нас на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Добрий вечір. Добрий вечір. І, пане Олександр, говорячи спочатку про сам правовий соціальний захист, який є наразі цих осіб, який він є, а потім перейдемо вже до того, як його змінює законопроект. Ви якраз зазначили про те, як працює державна система захисту через ухвалення відповідних рішень і виплату утримання, або це річна виплата в межах 100 тисяч гривень, або присудження премії імені Левка Лук'яненка. І можу сказати, я якраз є членом експертної комісії з призначення премії імені Левка Лук'яненка. Сьогодні відбулося засідання чергове розгляду питання щодо присудження такої премії. Було рекомендовано ще одну особу до нагородження такої премії. Тепер ми чекаємо, чи буде це закріплено відповідним указом президента. Але коли ми говоримо про загал, про велику кількість осіб, які мають такий статус, що вони були незаконно позбавлені волі і вони стали жертвами і потребують відповідного і соціального, і медичного, і фінансового, і іншого закріпленого на законодавчому рівні реагування з боку держави і підтримки, то це має бути закріплено у відповідному статусі, і відповідна процедура, яка прописана в цьому законопроекті, що поданий до Верховної Ради як невідкладний, якраз і визначає, хто підпадає під це визначення і може отримати такий статус, як це буде здійснюватися і як процедурно це має бути забезпечено через організацію роботи комісії і відповідно через затвердження цього статусу. Тобто ми маємо встановити не тимчасову підтримку, як це відбувається зараз, впродовж 1 року, наприклад, підтримувати тих осіб, які позбавлені волі і незаконно утримуються в місцях несвободи або на непідконтрольних Україні районах Донецької, Луганської областей, в окупованому Криму чи навіть в Російській Федерації є такі випадки, коли розвозять засуджених за тими судами в кавичках, які присуджують вироки там за тероризм, за зберігання якихось вибухових речовин чи ще якісь інші надумані часто факти. І тут важливо визначити статус цих осіб. Не завжди вони сягають статусу тих, що засуджені за політичними мотивами. Вони є жертвами
жертвами, вони потерпають або як учасники збройного конфлікту, які так само були позбавлені свободи в результаті захоплення в полон, інших дій, або ж вони стали жертвами, перебуваючи як представники цивільного населення на цих територіях, і відповідно через свою громадянську позицію, через те, що вони не погоджувалися з вимогами окупаційних влад в різних формах на тих територіях, вони так само зазнали насильства і були позбавлені свободи в той чи інший спосіб. І, власне, це має бути враховано як спеціальний статус для такої категорії осіб. Зараз це зафіксовано у законопроекті. Наскільки воно вирішує всі існуючі на даний момент правові прогалини? Власне, зараз відбувається систематизація оцього процесу, який був розпорошений по цілій низці законних і підзаконних актів. Насамперед треба говорити про те, що для того, щоб всі виплати, вся підтримка відбувалася в законний спосіб, це має бути винесено на законний рівень, на рівень закону. Власне, і це є підстава для подання такого закону і мотивація для ухвалення його Верховною Радою, тому що більшість із цих питань регулювалися підзаконними нормативними актами, указами Кабінету міністрів, як правило, і окремими указами президента. Тобто це є підзаконні акти, які не мають силу, яку має закон. І відповідно для того, щоб вивести це повністю в законну площину і скоригувати з вимогами Конституції, яка визначає, що ці всі права і свободи мають регулюватися відповідними законами, це і зроблено у такий спосіб, щоб, уже враховуючи досвід з проведеної роботи і напрацювання, які показали ефективність або меншу ефективність тих чи інших інструментів і механізмів, створити єдиний механізм, і, власне, це буде з закріпленням в відповідному реєстрі, це є окремий розділ в цьому законопроекті, з тим, як буде працювати сам процесуальний цей хід з встановленням цього статусу через роботу цієї комісії, яка має бути. Щодо процесуальних таких моментів ми ще повернемося. Хотілося питати, чи Українську Гельсінську спілку долучали якимось чином до розробки законопроекту, або, можливо, консультувалися з вами? Можу сказати, що наші фахівці, по-перше, брали участь в підготовці інших нормативних актів і в тому, що це, будемо говорити, такий об'єднаний продукт, який містить в собі уже напрацювання всіх попередніх, як я вже зазначав, і текстів, і схем, напрацьованих на рівні підзаконних актів. В цьому безпосередньо тексті ми участі не брали, але наші спеціалісти якраз і були у витоків цього тексту, коли ми говорили про те, що має бути створена і єдина система у вигляді реєстру, і відповідно процедура, яким чином наповнювати цей реєстр. Тому можна сказати про те, що це колективний продукт, до якого долучилися. Ми не говоримо зараз про виключно нашу організацію. Ціла низка правозахисних організацій, які працюють над документуванням порушень, вчинених в ході збройного конфлікту, і забезпеченням прав жертв цього конфлікту, долучалися і долучаються до роботи над цим, зокрема, текстом. І ми продовжуємо спільно, і можу сказати, що навіть сьогодні було окреме обговорення, підготовка тих організацій, які працюють саме в межах забезпечення прав осіб, які потерпають від того, що вони були в місцях несвободи. Це і ті, що визнані в'язнями Кремля, так звані, це засуджені за політичними мотивами, це і ті, що надають відповідну правову допомогу, ті, що займаються документуванням таких злочинів. Всі вони працюють над тим, щоб цей закон якомога ефективніше був
був відпрацьований в парламенті, і щоб він був якомога швидше і ефективніше з відповідними якимись позитивними коригуваннями ухвалений і вступив в силу. І якщо говорити вже точково по моментах цього законопроекту, там прописано створення комісії, ви про неї згадували, комісії з питань встановлення факту позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. А якщо говорити про цю комісію, чим вона буде відрізнятися від тієї, про яку я казала на початку, яка зараз визначає виплати, в тому числі і родинам незаконно ув'язнених? Тобто, чому це не може бути та сама комісія? Можливо, за проформу може бути образ і цієї комісії, яка працює з призначенням виплат річних в межах цих 100 тисяч. Разом з тим, комісія, яка пропонується, наскільки видно за складом, який пропонується, вона має враховувати представників всіх державних інститутів, які повинні коригувати, скажімо так, або вносити інформацію щодо осіб, питання про яких розглядається. І відповідно це певна відповідальність кожного із державних органів, і до 5 учасників цієї комісії, членів, представляють громадянське суспільство з поміж тих організацій, власне, які дотичні до цієї проблематики документування. Хто буде обирати, які саме представники, тобто представники яких саме громадських організацій там буде? Тобто чи прописані десь критерії, хто це може бути або хто буде їх обирати? Так, має бути, по-перше, ще розроблено положення про цю комісію. Це зазначається, і це, власне, така бланкетна норма, яка має бути заповнена. Ну і так само має бути проведена процедура формування складу цієї комісії. Визначені тільки, так би мовити, формальні критерії, хто це має бути, але разом з тим сама процедура обрання і створення цієї комісії вже буде розпочата після того, як закон буде ухвалений, і відповідно буде відомо, в які терміни вона має бути сформована і як працювати. Тобто все має відбутися вже після того, як це стане законно закріпленою нормою. І також, якщо окремо говорити про виплати, ви, зокрема, про них згадували, я просто більше розкажу для телеглядачів. Проектом закону передбачається виплата грошової допомоги особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. А саме, це щорічна державна допомога особі, позбавленій свободи внаслідок збройної агресії проти України у період перебування в умовах позбавлення свободи. Друге, це одноразова державна допомога у разі загибелі, смерті такої особи в полоні або протягом року після звільнення, якщо смерть політв'язня пов'язана була з перебуванням у полоні. І одноразова державна грошова допомога особам, позбавленим свободи внаслідок збройної агресії проти України після звільнення з умов позбавлення свободи. З правової точки зору, чи можна зараз зрозуміти, наскільки може бути відкритий і, мовно кажучи, там простий в доступі механізм отримання цих виплат, і наскільки вони взагалі є допоміжні от в цьому варіанті? Бо ви сказали, що зараз це одноразова і менша допомога. На сьогоднішній день виплачується не зовсім одноразово. Якщо ми говоримо про ці 100 тисяч, то це щомісячна впродовж 1 року виплата відбувається. І так само премія Левка Лук'яненка, яка виплачується так само впродовж річного періоду. І тут ми говоримо про те, що така підтримка не повинна бути точковою і виключно на якийсь визначений період в межах 1 року. Тому що особа, яка перебуває в місцях несвободи, ми зараз маємо понад 200 осіб, які визнані офіційно політичними в'язнями, бранці Кремля, ті, що переслідувані за політичними мотивами, вони перебувають набагато більше, ніж 1 рік в місцях несвободи. І от яким чином забезпечувати їхню підтримку, коли на сьогоднішній день ця підтримка обмежується річним терміном і далі немає підстав продовжувати. От для цього, власне, і потрібно, щоб існував такий інструмент і механізм гнучкий, коли комісія буде приймати рішення про те, продовжувати чи не продовжувати виплат, наскільки це є вмотивовано і виправдано для того, щоб надавати і
правову підтримку, наприклад, тим, хто перебуває під судовим слідством, який триває не один рік, і забезпечувати всі відповідно можливості захисту легітимного, якщо це відбувається, наприклад, в умовах того ж самого Криму чи Російської Федерації, куди вивозять в Ростов для судилища, і відповідно ресурси потрібні. А яким чином їх забезпечувати, не існує такого механізму. Тому такий гнучкий механізм має бути, і от таким механізмом передбачається існування, створення такої комісії, яка буде ухвалювати відповідні рішення. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо поговорити вже, коли механізм буде створений і точно затверджений, щоб точно розуміти, як він буде працювати. Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. І долучити до обговорення теми ми хочемо екс-заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Юсуф Куркчі у нас на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Говоримо сьогодні про проект закону про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей. Зареєстрований він вже у Верховній Раді, позначений як невідкладний від президента. Як ви до нього ставитеся, чи ви підтримуєте його? Ну, від моєї особистої підтримки не залежить, приймуть його в цьому вигляді депутати народні обранці або не. Ну, факт того, що закон, який стосується взагалі статусу, який закріплює статус осіб, які були незаконно позбавлені волі, він потрібен був тоді, коли це питання, взагалі ця проблема стала перед українським суспільством. На жаль, депутати прошлого скликання не спромоглися в силу там об'єктивних чи суб'єктивних причин, тому що на один проєкт, який був розроблений міністерством і був поданий за поданням народного депутата Мустафи Джемілєва, з'явилося там 7 альтернативних законопроєктів. І, на жаль, та, скажімо, кон'юнктурна боротьба за право бути автором цього проєкту не дала можливості тоді вирішити це питання, тому що будь-які виплати, те, що стосується соціальної сфери, вони повинні бути з присвоєнням, скажімо, після присвоєння чи права на певний статус людини, до якої застосовується та чи інша соціальна допомога. В цілому, якщо можна говорити про цей законопроєкт, можна сказати, що він практично виписує ту категорію громадян, які сьогодні в певній мірі потребують уваги з боку держави. Увагу у вигляді того соціального, гуманітарного захисту, який в своєї, скажімо, конкретній частині буде виглядати як матеріальна допомога. В ньому з'явилося конкретно положення про те, що буде компенсуватися або конкретно закріплено право на вторинну правову допомогу, яка теж стосується певних затрат, які сьогодні несуть родини, голови, можна сказати, яких сьогодні під слідством або розгляди кримінальних справ там і так далі, так далі. Це з одного боку розширення тої допомоги, а з іншого це питання, яким чином адвокати, які виконують діяльність на окупованій території, будуть отримувати цю, скажімо, компенсацію з боку держави відповідно по тим законам, які сьогодні є. Це трохи є проблематичним. Тобто прийняття цього закону буде нести за собою практично зміни в багато правових законодательних актів. Для того, а можна зараз прогнозувати ці зміни, про які ви казали, в правові акти і так далі? Скільки по часу це може зайняти і взагалі наскільки це складний процес, аби це було не тільки в законі потенційному, так, а і вже фактично реалізовано, щоб ця допомога якраз дійшла до цих людей? Ну, знаєте, якщо бути просто
об'єктивним в цьому питанні. Звичайно, що я хотів би, розуміючи, яка важлива ця проблема, я хотів би, щоб цей закон запрацював навіть з наступного дня, да, або наступного тижня. А якщо бути реалістом, то оптимістично, якщо він запрацює в тому обсязі, якому прописано з початком нового року, це буде дуже такий, знаєте, ефект оперативної роботи багатьох державних інститутів для того, щоб реалізувати цей закон. Знаючи, скажімо, взагалі ці процедурні моменти, які пов'язані з змінами там положень, я не знаю, законопроєктів, які стосуються інших відомств, то цього оптимізму залишається не так багато. Тобто будемо мати надію на те, що в самому оптимістичному, скажімо, сценарії він запрацює з нового року. Але якщо говорити про зміни до бюджету, які повинні бути до кінця, скажімо, цього наступного місяця вже внесені на розгляд парламенту, то в цьому бюджеті повинні бути окремі рядки, які будуть мати напрям своїх втрат стосовно цього законопроєкту. Тобто дуже багато роботи повинно бути зроблено протягом цього місяця. Якщо цього не буде зроблено і в новому бюджеті ми не побачимо окремі рядки, то говорити про те, що закон запрацює з нового року, теж нереально, тому треба буде чекати, там, я не знаю, після першого кварталу наступного року, змін до бюджету і так далі, так далі, так далі. Зрозуміло, дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваш прогноз. Я нагадаю, що ми спілкувалися з екс-заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. І якраз про прогнози з приводу того, коли цей законопроект може бути прийнятий у Верховній Раді, говоримо далі. У нас на зв'язку Ахтем Чийгоз, народний депутат України і член профільного комітету, який фактично буде розглядати цей законопроект. Добрий вечір. Добрий вечір. Чи ви вже встигли прочитати цей законопроект і чи з усім ви там згодні? Ну, цей законопроект, він має такий довгий шлях, тому дійсно я його прочитав, але там не до тонкості. Але загальні такі необхідні речі там є, і ви пам'ятаєте, що в першому читанні він був прийнятий останнім созивом того парламенту, і нарешті він зараз з'явиться в парламенті. І думаю, що після того, як ми на комітеті його розглянемо, я не думаю, що хтось буде чинити якийсь там навмисний опір, щоб його прийняти і за основу, і в цілому, тому що такий, як кажуть, досконалий проєкт, закон, його неможливо взагалі прийняти зразу. Тобто час буде диктувати свої умови якісь, і тому я вважаю, що треба буде прийняти його. От зважаючи якраз на час і на те, що документ поданий президентом як невідкладний, що зазначається на сайті Верховної Ради, можна прогнозувати терміни, можливо, на комітеті вже говорили, або є якийсь розклад, і ви знаєте, коли ви будете його розглядати? Я вважаю, що наступного сесійного тижня на комітеті в середу, мабуть, ми будемо розглядати. Там є деякі нюанси. Наприклад, я теж буду пропонувати, тобто там враховані декілька категорій і політв'язнів, і взагалі самого поняття політв'язень там немає, є там політично мотивований або за політичну там громадянську діяльність проти окупанта. І що стосується наших заручників, але там, розумієте, там все те, що зараз підпадає під дію закону. Але те, що в нас є випадки, коли ти був в в'язниці, але ще не було допомоги з боку держави ні єдиноразової, ні за кожний рік, що ти там відбув, і не було з боку держави можливості прийняти закон, щоб регулював
діяльність захисту, да, цих в'язнів Кремля. І тому я буду пропонувати, щоб дія цього закону стосувалася і такої групи громадян. І це дуже важливо. Тобто, розумієте, це добре, що враховують всіх тих, які зараз підпадають під дію закону. А що робити з тими, хто там з початку 2014 року був ув'язнений, і до них допомога так і не дійшла. А там ще є такий нюанс дуже важливий, який пропонували також ми, як депутати, щоб це не СБУ вирішувала, а вирішувала окрема комісія на основі тих даних, які є. Багато джерел, які вказують на те, що людина була ув'язнена, і є документи стосовно цього. Пане Ахтеме, на жаль, дуже мало часу, але хочеться ще окремо проговорити фінансування. Згідно з пояснювальною запискою, реалізація положень проекту закону передбачається, буде здійснюватися за рахунок видатків Державного бюджету України з урахуванням наявних бюджетних програм стосовно зазначених осіб і членів їх сімей. А зараз як має бути процедурно? Чи обов'язково цей законопроект має бути прийнятий до ухвалення бюджету на наступний рік? Чи як це має бути? Ну, наскільки я знаю, що взагалі цього питання і раніше не було, тому що ці виплати, які йдуть з боку держави, вони не мають таких великих там втрат, щоб зараз це було якимсь там каменем преткновення, да, як кажуть. І думаю, що зараз ми теж будемо... Я ще не бачив в цьому аспекті статті бюджету, але думаю, що це не буде такою великою проблемою, що наш уряд не зможе це відкоректувати. Будемо спостерігати, чекати на ухвалення. Дякую дуже, що долучилися. Це політичне питання, це зобов'язання государства, і тому я думаю, що тут не буде. Як і раніше, ми всі закони, які приймали стосовно там Криму, і було більше завжди 300 голосів, так і буде, я думаю, сподіваюся, що і цього разу. Сподіваюся, прогноз справдиться, і вже після голосування зможемо з вами обговорити те, як це було і як він змінить життя тих, хто цього потребує. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був народний депутат України Ахтем Чийгоз. Говорили ми сьогодні про законопроект про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей. Він вже зареєстрований у Верховній Раді України, зареєстрований як невідкладний від президента України. Будемо спостерігати за ситуацією. Переглянути цей та інші ефіри ви можете на нашому сайті Суспільне Крим та на нашому каналі в Ютубі. Ми з вами побачимося вже завтра о 20:05. Далі дивіться новини кримсько-татарської. Гарного вам вечора.